Параграф 21. поява Російської імперії початок правління Петра І. Наприкінці XVII століття Московська держава значно відставала в розвитку від європейських держав. Відсутність зручних виходів до світових торговельних шляхів зумовлювала натуральний характер господарства країни. Наприкінці XVII століття Московська держава у європейській частині мала спільний кордон зі Швецією, Польщею, Туреччиною, Кримським ханством її традиційними суперниками у східній та північній Європі. Війни проти цих країн Московська держава вела з перемінним успіхом упродовж століть. Внутрішньополітичне життя кінця XVII століття відзначалося гострою боротьбою придворних угруповань за владу. Після смерті Федора Олексійовича в 1682 році після запеклої боротьби царський трон посів Петро І. Ставши царем, Петро зіткнувся із численними проблемами. Тривала війна проти Османської імперії. У 1695 та 1696 роках Петро І здійснив два походи на Азов, турецьку фортецю в Герлідону. Лише з другої спроби, завдяки створеному флоту він зумів оволодіти фортецею. За умовами укладеного з Туреччиною перемір'я Азов перейшов до Московії разом із частиною узбережжя Азовського моря. Та цей успіх аж ніяк не вирішував проблеми у виходу до Чорного і Середземного морів долучення до світової торгівлі. Тоді Петро І докорінно змінив напрямок зовнішньої політики і з цією метою за кордон було відправлене Велике Посольство 1697-1698 роки. До складу якого під іменем урядника Петра Михайлова увійшов і сам цар. Подорож справила на Петра І величезне враження. Молодий цар замислив перетворити Московію на цивілізовану державу, побудувати могутній флот і розгорнути торгівлю. Проте для цього потрібно було воювати проти Швеції. У нього знайшлись і союзники Саксонія, Саксонський кульфюр Август II, який водночас був і польським королем та Данія. Завершити велике посольство Петру не вдалося. Отримавши повідомлення про заколот стрільців, він одразу повернувся до Москви і влаштував жорстоку розправу, стративши майже тисячу бунтівників. Стрілецьке військо було ліквідовано напередодні запланованої війни проти Швеції. За досить короткий проміжок часу 1689-1699 років Петро І сформував регулярне військо за європейським зразком. Реформи, розпочаті Петром І, значною мірою були вимушеними без заздалегідь продуманого плану Північна війна 1700-1721 роки. Ніштацький мир. Бойові дії розпочав данський король Фредерік IV, який оточив шведську фортецю Штральзунд у північній Німеччині. Тим часом інший союзник Росії Август II рушив на Ригу. 34-тисячна російська армія виступила до нарви, однієї з головних фортець шведів у східній Балтиці. Шведський король Карл XII першого удару завдав по Данії Несподівано оточив Копенгаген і змусив Фредеріка IV капітулювати. Потім Карл XII спрямував свою армію 18 тисяч воїнів на східне узбережжя Балтії. Несподівано для росіян з'явився бід нарвою та завдав їм нищівної поразки. Далі Карл XII рушив до Риги, де розбив війська Августа II. Поразка спонукала Петра І до негайного прискорення реформ. Розпочалося створення регулярної армії шляхом рекрутських наборів, Із певної кількості селянських і посадських дворів брали по одному рекруту на 25 років. Коли виникла потреба в гарматах, Петро І наказав зняти частину дзвонів із церков і переплавити їх. У Тулі та на Уралі почалося будівництво мануфактур. Які забезпечили армію всім необхідним а для роботи на мануфактурах приписували цілі села, замінюючи в такий спосіб панщину. На кінець війни Московія мала 15 тисяч гармат більше, ніж будь-яка держава в Європі. Кількісний склад армії був доведений до 340 тисяч воїнів, із них 80 тисяч осіб регулярної. Заходи Петра І дали бажаний результат. Новоствореній армії вдалося оволодіти узбережжям фінської затоки. 16 травня 1703 року було завершено спорудження на одному з островів у гирлі Неви Петропавлівської фортеці. Так почалося будівництво місто порту Санкт Петербурга, майбутньої столиці Російської імперії, яке стало для Московії вікном у Європу. Місто будували прискореними темпами у надскладних умовах тисячі зігнаних селян і українських козаків. Чимало їх померло від важкої праці і хвороб. Через півроку Петербург прийняв перше іноземне торговельне судно. Для захисту міста з боку моря на острові у фінській затоці було закладено військово-морську базу Кронштадт. Щоб з'єднати центральні райони країни зі столицею, почалося широке будівництво каналів. За це довелося заплатити велику ціну. Від холоду, хвороб і каторжної праці загинули десятки тисяч людей. Московська держава лишилася віч зі Швецією. У 1706 році Карл XII виступив зі своєю армією у напрямку російського кордону, плануючи похід на Москву. Проте поразка генерала Левенгаупта, який мав доставити головним силам армії все необхідне у битві біля села Лісне, 1708 рік, змінила ці плани. Карл XII рушив в Україну. Тим часом стало відомо, що на бік Карла XII перейшов гетьман України Іван Мазепа. Він пообіцяв шведам усіляку підтримку в обмін на допомогу в боротьбі за незалежність України. Однак населення, незадоволене попередньою політикою, не підтримало Мазепу. Петро І вирушив зі своїм військом в Україну, зруйнував гетьманську столицю Батурин і провів вибори нового гетьмана. Також було зруйновано і Запорозьку Січ. Тим часом 30 тисяч на шведське військо підійшло до Полтави, де були великі склади військових припасів і продовольства, і розпочало облогу. На допомогу гарнізону міста вирушили головні сили росіян 42 тисячі воїнів на чолі із царем. 27 липня 1709 року під Полтавою відбулася вирішальна битва, у якій Шведи зазнали поразки. Після полтавської битви перебіг Північної війни докорінно змінився. Бойові дії було перенесено за межі Московської держави, Данія та Річ Посполита знову виступили проти Швеції. У 1710 році російські війська оволоділи Ригою Ревелем Таліном виборгом, що відкрило росіянам шлях до Швеції та Фінляндії. Зростання могутності московської держави стало непокоїти європейські держави. Османська імперія теж прагнула взяти реванш і оголосила війну. Петро І спробував одним ударом завдати поразки і Туреччині, однак його. Пруцький похід 1711 року закінчився цілковитою поразкою. Щоб відкупитися, Петро І змушений був повернути Азов і відмовитися від Запорожжя та боротьби за Чорне море. Пруцький мир. Остаточний мир був підписаний в Андріанополі в 1713 році. Тим часом Петро І закріплював позиції московської держави на Балтійському узбережжі. Карл XII, спостерігаючи за успіхами Петра І, запропонував йому союз. Сторони наблизилися до згоди, але Карл XII загинув від сліпої кулі під час облоги фортеці Фредерик Стен у Норвегії. Він став останнім монархом Європи, що віддав життя на полі битви. Новий шведський уряд припинив війни проти Прусії і Данії, віддав їм усі свої володіння в Німеччині. Вивільнені сили було кинуто проти московської держави. Основним театром бойових дій стало Балтійське море. Збудований Росією Балтійський флот у морській битві 1714 року біля мису Гангутханко здобув першу перемогу. Невдовзі росіяни зайняли Аланські острови і почали загрожувати Швеції. У липні 1720 року біля острова Гренгам відбулася вирішальна битва, у якій росіяни завдали нищівної поразки Шведам. 30 серпня 1721 року у фінському місті Ніштад було підписано мирний договір, за яким до московської держави відійшли. Естляндія, Ліфляндія, Інгермландія, частина Карелії, а також низка островів у Балтійському морі. Після перемоги в північній війні, 20 жовтня 1721 року Петро І був проголошений імператором, а Московське царство стало Російською імперією. Тим самим держава засвідчила своє прагнення розширити свої кордони та заявила про претензії на всю спадщину колишньої Київської Русі. Назва Росія походить від грецького перекладу назви Русь. У результаті Північної війни Росія отримала вихід до Балтійського моря. Війна і реформи дорого коштували московській державі. Її населення скоротилося на чверть, проте, набравши ваги в європейських справах, Росія націлила завойовницькі спрямування в усіх напрямках, реформи державного управління важливою складовою діяльності Петра І стали реформи в системі управління державою. Цар усе рідше звертався до Боярської думи. Він доручав важливі державні справи найбільш відданим особам для Петра. Не мало значення їхнє походження. Він цінував насамперед здібності своїх помічників. У 1708 році вийшов указ, за яким запроваджувався губернський поділ держави. Губернатори отримували велику владу і призначалися царем. У 1711 році було створено Сенат, найвищий законодавчий, розпорядчий і виконавчий орган при цареві. Запровадження посади генерал-прокурора зі штатом чиновників на місцях посилило нагляд верховної влади за діяльністю всіх ланок державного апарату. У 1718-1720 роках остаточно були ліквідовані колишні урядові установи прикази. Замість них Петро І організував колегії. Перевага колегії полягала в тому, що вони віддали певними ділянками державного управління і поширювали свою діяльність на всю територію країни. Порядок роботи сенату і колегії здійснювався згідно з особливими інструкціями і генеральним регламентом. Суттєві зміни відбулися у становищі церкви. Після смерті патріарха Адріана 1700 рік цар не дозволив обрати нового патріарха, вжив заходів для вилучення частини церковних доходів та обмежив права духовенства. У 1721 році було видано указ, за яким створено духовну колегію або синод на чолі зі світською особою. Підпорядкування церкви державі перетворення її на частину державного апарату. Стало важливим чинником зміцнення самодержавної влади царя. Важливу роль становленні Російської імперії відіграла поява в 1722 році. Табелі проранги, що визначала систему чинів і порядок просування на державній службі військовій і цивільній. Указом про єдине володіння 1714 року Петро І фактично ліквідував різницю між боярством і дворянством. Усі мали служити царю государю і державі. Закріплювалася передача у спадок не тільки в отчин, як це було раніше, а й помість, які тимчасово давалися за службу. За Петра І було проведено перепис селян і запроваджено збирання податків не з двору, а з кожного селянина. Це значно збагатило скарбницю, але лягло новим тягарем на плечі селян. Реформи державного управління, проведені Петром І, сприяли процесу остаточного встановлення абсолютизму в Російській імперії. Цар перетворювався на самодержця. Для підтримки порядку з'явився новий поліцейський орган Проображенський приказ а з 1718 року таємна канцелярія, де перевірялася достовірність доносів. Доносчиків нагороджували, а підозрюваних катували. Петро І про себе і свої дії. Я цар, але в мене на руках мозолі. А все це від того показати вам приклад і хоча б під старість бачити гідних помічників і слуг батьківщини. Я знаю, що мене вважають жорстоким государем і тираном. Помиляються в цьому ті, хто не знає всіх обставин. Богові відомі серце і совість моя, те, стільки співчуття маю я до підданих, і скільки блага бажаю батьківщині. Невіглавство, впертість, підступність завжди виступали проти мене відтоді, як користі різні в державі запроваджувати і суворі звичаї, змінити, я вирішив вони є тиранами, а не я, порядник працелюбних, покірливих розумних синів батьківщини возвеличую і нагороджую я. А непокірливих і поганих виправляю з необхідності. Нехай лють людська заводить на мене наклепи, моє сумління чисте, Бог мені суддя. Зміни в культурі та освіті. Петро І розумів, що для подолання культурної відсталості Росії насамперед слід змінити світогляд підлеглих, спершу, хоча б на ближчого оточення. Це було значно складніше ніж спорудити мануфактури і прокласти водні канали, переозброїти армію і створити флот. Наприкінці XVII століття дворянських підлітків стали відправляти на навчання за кордон. Після повернення спеціалісти, інженери, архітектори, кораблебудівники тощо отримували чини, посідали відповідні місця в суспільстві, допомагали царю-реформатору європейзувати своїх земляків. Для здобуття таких знань необхідні були школи світського типу, яких не існувало. У першій чверті XVIII століття виникла невелика мережа загальноосвітніх і спеціальних навчальних закладів, організованих коштом державної скарбниці. Відкривалися друкарні, де видавали книги світського характеру. При цьому застосовувався зручний для читання гражданський шрифт. Почали виходити газети, запрацювали перші публічні бібліотеки. У 1714 році в Петербурзі було створено Кунсткамеру, перший природничий музей у Росії. Розвиток наукових знань заклав підвалини для заснування Академії наук. Її відкриття відбулося вже після смерті Петра І наприкінці 1725 року. Реформи царя порушили патріархальний устрій суспільства. Дворянство запозичуючи іноземний звичай, усе більше відривалося від низів, яких зміни так і не торкнулися. У першій чверті XVIII століття населення країни розкололося на дві соціально культурні групи. Що відповідало тим процесам, які відбувалися в Європі під впливом ідей просвітництва, менша правляча дбала про державні інтереси та орієнтувалася на Європу. Більша зберігала вірність традиційній московській старовині, механічне перенесення культурних стереотипів заходу мало згубні наслідки для російської національної культури, яка відродилася лише у XIX столітті. Висновки реформаторська діяльність Петра І перетворила московську державу на могутню Російську імперію, яка стала вагомим чинником європейської політики, а вирішальним на цьому шляху стала перемога в північній війні, яка надала Росії вихід до Балтійського моря і відповідно до головних світових торговельних шляхів.